Час підбити головні підсумки четверга, 26 вересня. В ефірі «Єдині головне» від інформаційної служби «Інтер» у студії Олексій Фадєєв. Вітаю. Головна подія останніх днів. Президент України у Білому домі. Уже найближчим часом має відбутися зустріч Володимира Зеленського з президентом США Джо Байденом. Ну, а трохи згодом також консультації з віце-президентом, кандидаткою президенти від демократів Камалою Гарріс. У Вашингтоні українська делегація весь цей день. І найвагоміший результат – надання Україні масштабного військового пакета на 8 мільярдів доларів. Усі важливі заяви слухав і наш спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах Дмитро Анопченко. Він зараз на зв'язку зі студією. Дмитре, вітаю тебе і, будь ласка, тобі слово. Льош, ну трішки тебе скоригую. Президента тут у Білому домі очікують десь хвилин за 40. Програма і розклад змінювалися кілька разів. Ну і, зокрема, через позицію республіканців, що Дональда Трампа, який дуже довго і досі не підтверджував і не підтвердив зустріч із Зеленським, що спікера Джонсона, який вслід за республіканським кандидатом поступив так само. Що цікаво, що найцікавіше, свіжі заяви конгресменів-республіканців, сенаторів-республіканців, ну ось, наприклад, Джона Корніна чи Лінці Грема, які виходили до преси після зустрічі президента Зеленського в Конгресі, в Сенаті, якраз свідчить про те, що вони все ще сподіваються, що ця зустріч із Трампом, здивуєтеся, все ще можлива. Будемо за цим слідкувати, а розказати хотів би про те, що відбудеться вже точно, не зважаючи ані на які різкі заяви, ані на прогнози конгресменів. Це зустріч, який відбудеться тут, у Білому домі. Ну, по-перше, розмова із Байденом і підтверджена розмова так-так тут, у Білому домі, Камалою Харріс. В програмі президента Байдена протокол зазвичай на такі зустрічі зі світовими лідерами закладає десь 40 хвилин, зважаючи на те, що це Україна. Ну, те, що я бачу в попередньому розкладі, написано, що ця зустріч із Байденом може бути десь навіть до години. Що цікаво, що обидва президенти погодилися, щоб преса, журналісти, ну і, зокрема, наша зйомочна група теж зайшли в овальний кабінет на початку і почули початок розмови, почули початок цих переговорів. Тож, знаєте, сподіваюся, що ми з вами просто, можливо, навіть в цьому ефірі побачимо перші кадри. Ну, щоб там не писала преса, які б там здогадки не з'являлися в західних ЗМІ, план Зеленського, план перемоги, який він вже презентував в закритому режимі в Конгресі, поки ще не оприлюднений, і всі чекають, що він його представить в повному обсязі президенту Байдену. За словами людей, поінформованих із загальним змістом цього плану, ну, зокрема, джерела в американській адміністрації, серед американських високопосадовців, цей план, процитую, містить прохання і про негайну допомогу Україні у протидії російській агресії, і щодо довгострокових гарантій безпеки. Гарантій безпеки, які могли би дати Україні можливість протриматися, політично протриматися на фронті, не зважаючи, хто тут переможе у двобої Камали Харріс і Дональда Трампа. Ну і на певні кроки, кроки дуже серйозні. Адміністрація Байдена і особисто президент вже пішли, повідомляє американська адміністрація, що президент дав доручення Пентагону терміново, але не пізніше, ніж до кінця його президентських повноважень, які закінчуються, нагадаю, в 20-х числах січня наступного року, виділити Україні всі ті кошти, які передбачав Конгрес і які до цього не були виділені, перераховані і, відповідно, на які ще не закупили зброю. Так, якщо просумувати ті кошти, які мали згоріти навіть 1 жовтня, бо бюджетний рік змінюється, ті кошти, які виділяються додатково і підуть на фінансування контрактів із виробниками зброї для України, це більше 8 мільярдів доларів. Ну, погодьтеся, сума велика, сума суттєва. Більше того, президент Байден робить все, гарантує, що ті гроші обов'язково будуть виділені щодо того, як він залишить овальний кабінет, тобто новий наступник, хто б там він не був, не будемо зараз гадати, нічого не зможе змінити. Ну і сумарно 8 мільярдів доларів. Є рішення про ракети Patriot, про навчання пілотів F-16 в Україні. Україна давно про це просила. Ну і що цікаво, особисто президент Байден наступного місяця в Німеччині, про це теж повідомляє Білий Дім, збирається зібрати світових лідерів в рамштайнському форматі, але вже не на рівні міністрів оборони, як було, а на рівні лідерів, для того, щоб поговорити про довгострокове
довгострокові гарантії і довгострокові плани поставок зброї для України. Що цікаво, натякають, що тут в американській адміністрації, що якщо навіть Байден і вирішить дозволити вести вогонь по на великій відстані по території Росії, не ясно, чи взагалі про це буде оголошено публічно. Я не буду забігати наперед. Джон Кірбі підтвердив напередодні, що ця тема буде дуже детально обговорюватися. Ну і буде інформувати вас про все. А зараз хотів би, оскільки вже маємо згадати все, що було і напередодні, а було багато заяв, багато прогнозів, нагадати вам в моєму сюжеті все, що відбувалося в Нью-Йорку, де вчора була українська делегація і президент Зеленський. Будь ласка. Головна подія середи і фінал ООНівських днів для України – зустріч у новому форматі «Велика сімка плюс Україна». Вона навіть не тільки про підтримку, що називається «Тут і зараз», а про відновлення післявоєнне. Домовленість лідерів G7 закріплена у фінальному документі, і що заморожені російські активи залишатимуться під арештом, доки Москва не компенсує завдану війною шкоду, і підтвердження зобов'язання забезпечити Україну 50 мільярдами доларів додаткового фінансування. Формально це кредити, але виплачуватиме їх не Київ, на це теж підуть кремлівські гроші з рахунків у ЄС. Ми аплодуємо цьому рішенню і скажу вам, США багато в чому його ініціювали. І план ще й в тому, щоб допомогти вам зміцнити власну економіку настільки, щоб одного дня ця допомога вам більше й не була потрібна. Сімка плюс Україна домовилася також про підготовку вже зараз, не очікуючи завершення бойових дій стратегії відбудови. А ось щодо її реалізації, Київ після закінчення війни обіцяє запросити передусім бізнес з тих країн-партнерів, які вже зараз беруть на себе найбільші зобов'язання. Ми захищаємо своїх людей. І абсолютно виправдано, що ті, хто допомагає нам у цьому зараз, стануть першими, хто разом з Україною отримає вигоду від масштабної реконструкції. Безпека і процвітання тісно пов'язані між собою. Цей механізм дії в рамках сімки – ще й певна гарантія у разі стрімкої зміни курсу в самих Сполучених Штатах після виборів. Ну, якщо вона, звісно, станеться. Ще одна домовленість. Країни G7 допомагатимуть у відновленні української енергетики. І в післявоєнному, і як зараз. Як можуть посприяти Штати, ділиться зі мною заступник державного секретаря США. Ми зараз працюємо над формуванням додаткового пакету енергетичної допомоги Україні. Для нас важливо, щоб ви змогли безпечно пережити цю зиму. І паралельно ми говоримо про можливість інвестицій в український енергосектор. Частина з них могла би надійти вже зараз. Тож ми не будемо навіть чекати української перемоги, щоб відкрити шлях для інвестицій, які допоможуть відбудувати країну. Гарантії економічної підтримки за всіма ознаками пропишуть як один з пунктів і в українському плані перемоги. Його військову складову президент напередодні обговорював із головними європейськими партнерами України. Зокрема, британським прем'єром Кіром Стармером, який детально цікавився безпековою ситуацією. Лондон зараз, в принципі, один з найрішучіших гравців, який у багатьох питаннях часто навіть випереджає Штати. І з французьким президентом Макроном. Він теж розпитував про ситуацію на фронті. Україна просить Францію допомогти у посиленні ППО та взяти на навчання більше військових. Макрон пообіцяв підготувати і повністю оснастити українську бригаду. І вже наприкінці дня, це завжди закритий для журналістів захід, навіть глав держав часто просять не брати з собою особистого оператора. Президент Байден і перша леді проводять прийом для учасників високих дебатів Генасамблеї. І Білий Дім повідомляє, що президенти США і України коротко неформально переговорили. Зокрема, Байден повідомив про своє розпорядження виділити Україні новий транш безпекової допомоги. Ну а головна тема, звісно ж, план перемоги і мирний процес, щодо якого Зеленський одразу в ООН озвучив власні червоні лінії. Коли дехто пропонує альтернативні, половинчасті плани врегулювання, так звані набори принципів, це не лише ігнорує реальність, а й дає Путіну політичний простір для продовження війни. Будь-які паралельні або альтернативні спроби досягти миру є, по суті, спробами отримати затишшя, а не закінчити війну. Деталі, звісно ж, почуємо вже від перших осіб. Це те, про що має сказати особисто Байден. І рішення щодо далекобійних засобів, коли б і в якому форматі Штати не погодились на пом'якшення чинних досі обмежень, а ситуація непроста, багато заперечень, теж може бути лише його особисте. Про це точно говоритимуть під час зустрічі Байден і Зеленський, пояснює Джон Кірбі.
Президент тут послідовний. Наша політика полягає в тому, що далекобійні засоби, надані США, не повинні використовуватися проти цілей в Росії. Він не змінив думку щодо цього. Ми розуміємо, що Київ просить це змінити. Отже, президент з нетерпінням чекає на розмову із Зеленським. В ООН, де українська делегація провела ці дні, зберігається чимало раритетів, які світові держави дарували колись об'єднаним націям. Вони добре відомі, але зараз через війну ці історичні артефакти набувають іншого сенсу. Ось фрагмент Берлінської стіни. Нагадує про небезпеку пропозиції, коли нова така стіна розділила би країну, навіть заради високої мети. Чи ось, наприклад, просто біля входу пам'ятник «Добро вражає зло», створений з уламків ракет «Сатана». Його подарував ООН ще Радянський Союз. І, як на мене, це нагадування, що зло, особливо непокаране, обов'язково знову підніме голову. Зі Сполучених Штатів Дмитро Ановченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Марафон «Єдині новини». Ми слідкуємо за подіями у Вашингтоні, очікуємо на додаткові прямі включення Дмитра Ановченка. Він там на місці і чергує. Ну, а поки детальніше про пакет допомоги. Отже, Сполучені Штати надають Україні підтримку майже на 8 мільярдів доларів. Згідно із заявою Білого Дому, ці фінанси надійдуть за двома програмами. 5,5 мільярдів у рамках президентських повноважень, тобто це буде постачання зброї і боєприпасів зі складів Пентагону. Важливо, що ці кошти адміністрація Байдена мала використати вже до кінця вересня, адже в Штатах завершується фінансовий рік. Інакше гроші згорі. Ліли би не надійшли б Україні взагалі. Тому Білий Дім, як раніше повідомляв Reuters, навіть проводив термінові консультації з Конгресом. Друга частина допомоги передбачає виділення майже 2,5 мільярдів доларів у рамках ініціативи сприяння безпеці України. Це, по суті, проплати виробникам майбутніх замовлень для нас, зокрема, безпілотників, засобів ППО. Ну, а серед головного, Київ отримує нову зброю – планувальні авіабомби AGM-154 JSOW. Вони здатні вражати цілі на відстані до 130 кілометрів і нести їх можуть винищувачі F-16. Також Вашингтон передасть додаткову батарею ППО «Пейтріот» та ракети до неї. Ну а протягом наступного року силам оборони надійдуть ще й сотні ракет AIM-20 «Амрам». Ну і саме тоді, коли в Вашингтоні ухвалювали доленосні рішення, росіяни знову скоїли масовану атаку по українських містах. За повідомленням повітряних сил, загалом було 2 хвилі пусків із мігів. Цілями були 14 областей. Українська ППО збила 66 безпілотників і 4 керовані ракети. Ворог знову атакував, зокрема, 3 енергооб'єкти. Один із них у Миколаївській області. Повітряну тривогу оголошували в Києві. Вночі вона тривала близько 8 годин і кілька разів лунала протягом дня. У Печерському районі столиці уламки впали на житловий будинок, пошкодили газову трубу, яку на ранок, на щастя, загасили. Десь на півдругу я чула, як летів шахет, його десь подалік збили. І такий звук, начебто, знаєте, як металевий дощ, тобто такі, як по металу б'є метал. Ближче до ранку я чула знову шахет, він десь тут пролітав, тому що звук дуже наближався до нас. І потім я побачила, у нас просто вікна виходить на прокуратуру, і в неї дуже добре видно, коли збивають шар. Він такий огняний був, дуже великий, він летів вниз. І тоді у нас вже балкон відкрився від цього вибуху, і, звичайно, всі перелякалися. Під ударом російських військ опинилося із Запоріжжя. Там 10 людей поранені. Одного чоловіка у тяжкому стані ушпиталили. За повідомленням очільника обласної військової адміністрації Івана Федорова, окупанти поцілили у 3 локаціях міста. Зруйновані та пошкоджені житлові будинки. Комунальники працюють на місцях лучань. Загалом упродовж доби російська армія завдала майже 500 ударів по 11 населених пунктах області. У російській зброї знову і знову знаходять іноземну електроніку, попри 14 пакетів санкцій. Чорний список із 1000 компаній. Це зразки, виготовлені у США, Канаді, Японії, в європейських країнах. Деталі, які жодним чином не мали опинитися в Росії, але таки потрапили у зброю окупантів, виставили на огляд у Європарламенті в Брюсселі. Як ці елементи опиняються на конвеєрі російської воєнної машини та чи є спосіб урізати постачання? Дивимося далі.
На виставці в українському хабі Європарламенту десятки уламків російської зброї, якою агресор атакує Україну. Ось плати Altera Flex. Це американське виробництво. Такі знаходять у системах управління керованими авіаційними ракетами Х-59, які Кремль регулярно застосовує для обстрілів України. Ось фрагмент ворожого розвідувального безпілотника «Форпост». Щоб зібрати такий, росіяни використовують деталі з Тайваню, Японії, Китаю, США і низки європейських країн. А ще в експозиції уламки кинжалів, шахедів, іскандерів, ланцетів, створити які Росія не змогла без закордонних мікрочипів, напівпровідників, вогнетривких елементів. На багатьох зазначені назви компаній та серійні номери. Деякі з цих зразків, так би мовити, свіжі, виготовлені вже після початку повномасштабного вторгнення. Для нас було важливо показати це і експертам, і компаніям, виробникам. Це, ну, по суті, такі, ну, принаймні в Брюсселі, перший у нас досвід, коли компанії безпосередньо от знайомляться зі своєю продукцією в російській зброї. Це речові докази агресії Кремля і водночас свідчення того, що попри рестрикції, західні компоненти все одно потрапляють у Росію, каже спецпредставник Єврокомісії санкційної політики Девід О'Саліван. Те, що виробники напряму не причетні до постачань своїх компонентів в країну-окупантку, посадовець упевнений. Каже, компанії роблять усе можливе, аби не допустити своєї продукції до агресора. Я не сумніваюся у сумлінності компаній, які не хотіли б побачити свою продукцію використаною в такий спосіб. Але фактом залишається те, що коли ти продаєш її дистриб'юторам чи третім сторонам, ти не контролюєш, що з нею далі буде. Завдання полягає в тому, каже Девід О'Саліван, щоб перекрити лазівки для обходу санкцій і не дати третім країнам продавати західні компоненти росіянам. Складним у цьому контексті є діалог з Китаєм, який є головною платформою для постачання іноземних компонентів. Це постійна робота. Питання обмежень буде постійною боротьбою, бо не можна недооцінювати здатність росіян шукати нові лазівки. Маємо шукати нові способи, щоб не допустити цього. Тож це беззупинне зусилля, і воно триватиме, доки буде війна. І санкції триватимуть, поки Росія вестиме незаконну воєнну агресію. Утім, докладені зусилля дають результат, хоч і не 100-відсотковий. За словами О'Салівана, агресорові стало дорожче і складніше купувати компоненти. Певні деталі здорожчали на 125%, а деякі – на всі 300%. Водночас постачання стало менш надійним, і на цьому ЄС не буде зупинятися. Ірина Іванова, Віталій Коваленко, подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер», марафон «Єдині новини». Новий збройний шлях для Росії пролягає у Китаї. Так само у КНР виготовили і випробували для країни-агресорки новий далекобійний ударний дрон «Гарпія-3» з дальністю польоту до 2000 кілометрів. Про це повідомило агентство Reuters. Щоправда, у китайському МЗС від співпраці з росіянами відхрещуються. Ну, а раніше також стало відомо, що РФ налагодило виробництво дронів із двигунами із Китаю. В Україні намагаються власними силами наростити виробництво дронів. І це вдається. Обсяги зросли у 150 разів, так кажуть в уряді. Арсенал ЗСУ поповнюється розвідувальними ударними та далекобійними безпілотниками, які здатні глибоко в тилу ворога знищувати стратегічні об'єкти. Михайло Манелюк зустрівся з розробниками, які зараз випробовують FPV-дрон з машинним зором. Як працює система та коли електронні джмелі почнуть надходити захисникам на фронт? Дивімося. Українські дрони атакують нафтоприробні заводи та склади з боєприпасами глибоко в тилу ворога. Спалюють російську бронетехніку і командні пункти. Пташки зі штучним інтелектом самі визначають ціль на знищення. Для пошуку цілі задіяні у нас, в нашому випадку, це дві нейромережі. Та чи достатньо у нас безпілотників, щоб перемогти ворога на полі бою? Україна може виготовляти кілька мільйонів дронів щорічно, заявив міністр оборони. Українські електронні джмелі вже літають на понад 1000 кілометрів. У зоні ураження російські нафтопереробні заводи та аеродроми. Ми змусили ворога перебазувати літаки подалі від кордону з Україною. Сьогодні просто не можна уявити фронт без FPV-дронів, які стали революційною зброєю у сучасній війні. Стосовно обсягів виробництва, стосовно кількості, по деяким з напрямків виробництво збільшилося майже в 10 разів.
Ми бачимо перед собою динаміку, коли ті ж самі дрони, котрі виготовляються Україною, у кількості стали переважати об'єми виробництва країн на рівні всього світу. 3D-принтер друкує тримач для відеоприймача. У цій невеличкій кімнаті четверо майстрів складають FPV-дрони. У нас є ще інше приміщення в іншому місті, де теж працює 3 людини. Також у нас є розробники, які працюють віддалено. Ми виробляємо 200-300 дронів в місяць в рамках цієї, так би мовити, виробничої зони. От ми можемо виробляти значно більше. Тут питання лише в фінансуванні і в замовленнях. Найбільша увага розробників нині прикута до цього електронного джмеля. Його оснастили мікрокомп'ютером. Цей мікрокомп'ютер він має таку ж потужність, як у нас в 2000-ні роки, оці пентіуми і такі різні комп'ютери. І він вміщається в борт дрону, і він здатен нести в собі операційну систему, яка може виконувати в принципі будь-які задачі, які ми поставимо їй. Для пошуку цілі задіяні у нас в нашому випадку це 2 нейромережі. Безпілотник із машинним зором здатен розпізнавати ворожі цілі і самостійно їх знищувати. Окрім того, він стійкий проти ребів. Його задача яка? Якщо пілот розуміє, що в області діє реб, або йому треба точно уразити якусь ціль, його задача десь приблизно за 200 метрів до цілі розмістити цю ціль в синьому квадратику, який у нього буде на екрані, і натиснути кнопку «Fire». Після цього дрон уразить цю ціль. А ось так це відбувається на практиці. Розробник Максим імітує ціль. Дрон детектить його і не відпускає ні на крок. Розумного камікадзе фахівці випробовують на полігоні. Розробники кажуть, безпілотник потрібно удосконалити і лише по тому відправляти бійцям на фронт. Ми до цієї розробки прийшли десь на початку цього року. Ми плідно співпрацюємо з командою розробників програмного забезпечення. Цей дрон, він в нас вже проходить тестові випробування на полігоні. Ми добиваємося високої ефективності влучання. Зараз вона в нас десь в районі 30-40%. Ми плануємо десь до початку зими це закінчити. В Україні є щонайменше 5 локальних розробників дронів зі штучним інтелектом. Нині на озброєнні ЗСУ чимало і далекобійних безпілотників. Грозою російських нафтобаз став ось цей український камікадзе «Лютий». Він уже довів свою ефективність. Успішно атакував ворожі стратегічні об'єкти. Зокрема, в Сочі, Санкт-Петербурзі, Рязані, Нижньому Новгороді та Татарстані. За своєю конструкцією «Лютий» дещо нагадує зменшений «Байрактар». Дрон має чудову аеродинаміку, економну витрату пального і здатен подолати близько 1000 кілометрів. Використовується цілий діапазон різноманітних пристроїв, котрі здатні обходити протиповітряну оборону ворога, котрі здатні долати ворожі реби і котрі здатні з високою ефективністю та ефективно обламками, як кажуть на руснявих ЗМІ, знищувати цілі підприємства, котрі залучені у військово-промисловій галузі країни-терориста. По російських складах могла бити і нова паляниця, припускають аналітики видання Defense Express. Принаймні, у ніч проти 18 вересня успішно атакований склад боєприпасів окупаційного війська, розташований у Тверській області поблизу міста Торопець. Там могло бути до 30 тисяч тонн різних боєприпасів. Вибухи внаслідок влучання були настільки потужними, що стався навіть землетрус силою майже 3 бали за шкалою Ріхтера. Поширюється інформація про те, що саме цей дрон дуже схожий за своїми характеристиками на ракети «Атакамс». Тож зараз ми можемо говорити, що це дійсно впливове
озброєння – це дійсно впливові технології, котрі дійсно можуть зробити революцію на полі бою. І зараз ми просто можемо побачити, як воно буде масштабовано, і кількість об'єктів, знаходжених на території РФ, будуть знищені українським озброєнням. В Україні близько 200 підприємств розробляють дрони різних типів. І з'являються все нові й нові розробки, яких немає у ворога. Навіть ось такі, що здатні дихати вогнем. Михайло Менглюк, Олег Невідомський. Подробиці, телеканал «Інтермарафон». Єдині новини. Не лише дрони, а й інша зброя у великій кількості потрібна на передовій. Про це нашому воєнкору Руслану Сміщуку розказали бійці, які тримають оборону на найгарячіших відтинках фронту. Де саме зараз тривають найзапекліші бої, можемо дізнатися від Руслана. Він з нами на прямому зв'язку наживо. Руслане, вітаю тебе. Розкажи, будь ласка, що відбувається на нулі і де ворог найактивніший? Студія, вітаю. Почну з Покровського, Курахівського відтинків та Вугледарського напрямку. Це зараз абсолютний чемпіон за кількістю російських штурмів. 80 за минулу добу, вже півсотні за цю, і деякі ще тривають внаслідок постійного дуже сильного тиску і застосування великої кількості піхоти, бронетехніки та авіації. Росіянам там вдалося створити дві ділянки, на яких вони погрожують силам оборони оточенням. Це перша така ділянка в районі Цукурино, що під Курахово, а друга в районі Вугледару, де росіянам вдалося пройти по флангах. На нашому напрямку ситуація залишається вкрай напруженою. Ворог дуже активно штурмує саме силами бронетехніки, дуже активно застосовує танки, БТР, БМП, МТЛБ, фактично атакує такими колонами. І ситуація дійсно дуже напружена, але наші воїни, наша система вогневого ураження працює дуже ефективно. І в таких атаках, які ми вже часто називаємо суїцидними, ворог зазнає дійсно великих втрат. Це десятки одиниць техніки, це сотні ліквідованих окупантів. Активізувалися росіяни на протилежному кінці області, на Лиманському напрямку, вздовж течії річки Жеребець, де проходить наша оборона. Завчора 20 атак, за сьогодні 10. І до того на цій ділянці ситуація була відносно спокійна, вона там не була зовсім тихою, але й не була такою напруженою. Схоже, що росіяни намагаються перетнути річку Жеребець, і от всі атаки ці були відбиті, а частина важкої бронетехніки була знищена. Крім того, атакували вони і на Краматорському напрямку. Бойові дії вже традиційно точилися в районі Часового Яру. А по самому Краматорську росіяни вчора запустили декілька 250-кілограмових бомб. От дві з них вдарили по місту, одна із них поцілила в п'ятиповерхівку, внаслідок чого дві літні людини загинули на місці, і ще майже 20 чоловік отримали різноманітні поранення, пошкодження, в тому числі троє з них – це діти. І от ще хочу додати, що прямо під час рятувальних робіт, бо там деякі люди виявилися заблокованими у власних квартирах, так от саме в процесі виконання цих рятувальних робіт прийшла команда швидко, негайно покинути місце прильоту, адже була підозра, що росіяни запустили туди ще одну бомбу. При давила, но вылезли, была деблокирована дверь, но слава богу, нас хлопцы бегом прибежали тут. Я с пятого этажа не могла дверь открыть. Ну так я только приехала, мы вообще в Полтаву с детьми, многодетная семья, выехали. И как раз только зашла с поезда, думаю, сейчас поставлю, включу свет, бак. Место прилета все покидаем. Зайдіть, посидіть 15 хвилин. Заходьте, заходьте, заходьте. Скажіть, будь ласка, чого всі сюди позвали? Так.
Це така ізуверська російська тактика, коли через півгодини після першого прильоту прилітає інший боєприпас прямо на те місце, щоб вбити якомога більше поліцейських, рятувальників та представників інших служб, які от на місці допомагають людям. Ну і крім того, росіяни були активні на турецькому напрямку, атакували в самому Турецьку на декількох ділянках оборони. Ми працювали на цьому відтинку, працювали з артилеристами бригади «Лють», і от, власне, бачили, як відбувається відбиття одного з чергових російських піхотних штурмів. Як це відбувається, пропоную подивитися в нашому матеріалі. На світанку ми їдемо на позиції артилеристів бригади «Лють». Це турецький напрямок. Повітря гримить від вибухів. Снаряд так просвистів над головою, і всі присіли, заховалися. Дуже весело почався ранок, буквально от годину тому, як почалось, і от тільки-тільки закінчилось. Приходи були, і каби, і ствольна артилерія, і все було. Це так кожного ранку, чи як вже? Зачастую кожного ранку, да, так просходить. Особливо час вони активізувалися на цьому напрямку. Час минає, арта мовчить. Гармаші кажуть, стріляти зараз не можна, у небі російський безпілотник. Вони весь день літають активно. Їхня задача – вистежити наші позиції. А так, орлани, зали, вони літають. Розвідники. Постійно. Розвідники постійно в небі знаходяться. Отримаємо інформацію і знаходимося в укритті, поки не закінчиться їхня розвідка. Останнім часом дуже ворожі безпілотники активізувались. Небо постійно почти грязне. Як тільки появиться можливість, небо чисте, ми відразу ж працюємо. Доки перечікуємо російські БПЛА, чоловіки розповідають про нещодавно успішно ліквідовані ворожі об'єкти. В Терецьку вулиця, з одної вулиці частний сектор знаходяться наші штурмики, з другої знаходяться вже кацапи. І там дистанція буквально до 50 метрів між одними різниця. Вчора були цілі, ми відпрацювали, попали, як би працювали по ворогу, попали в будинок, там був бука. Він зорвався, дуже задивно. Красиво детонував. Да, там рознесло буквально 2-3 дома, що поруч. Невдовзі розвідка повідомляє, небо чисте, чужий безпілотник зник, а значить можна стріляти. Надходять перші координати. Постріл! Після першого залпу укріплення, де стоїть гаубиця, наповнюється густим пилом. За характером боєприпасів ви розумієте, по кому ви зараз працюєте? По піхоті ми зараз працюємо. Ага. Це спроба штурму? Давай, по тим самим. Те ж саме, так. Плюски там, так. Один зарядити постріл по команді. Прийняв. Гарбата! Постріл! Ну, це такий ритм роботи польової артилерії. От десь там більше години ми чекали. Весь цей час над цим районом літали російські безпілотники, тож була заборонена вогонь. Зараз з'явилася можливість більш-менш безпечно накривати росіян вогнем, і позиція прямо жила, от постріл за пострілом гармаші відправляють росіянам снаряди. Постріл, перенаведення і знову постріл, але спершу розрахунок займає місце в укритті, а після надшвидко перезаряджає гармату. Гармата! Зустрічай! Постріл Кисово, бункер, польотний 38. Та ось гармаші перестають бити і маскують гаубицю. Короткий підсумок. Вражська піхота пішла на штурм. Ми працювали іменно по піхоті. Отработали дуже добре. СОП сказав, що всі попадання, штурм захлібнувся, вони відступили. У такому ритмі ця позиція живе останнім часом. Тут готові стріляти будь-якої миті, відбиваючи черговий штурм росіян. У небі нема ворожих розвідників і нас вивозять з позицій арти. Зі Східного фронту Руслан Смещук, Вадим Равун та Ігор Щепет. Подробиці телеканал «Інтер». Марафон єдиних новин. Гроші для армії – пріоритет. Саме така причина пропозиції влади – збільшити військовий збір та податки для бізнесу. Тривалий час ці питання були дискусійними, утім в уряді наголосили, альтернативи немає. У суспільстві також побоюються, що це спричинить подорожчання. Наша колега Ніна Коломієць дослідила, по чиїх гаманцях найбільше вдарить збільшення зборів та чи очікувати нового стрибка цін.
Ця кав'ярня у спальному районі Києва запрацювала лише кілька днів тому. Ми хотіли, щоб люди сюди просто по-домашньому приходили, сусіди потеревенити приходили. Відкриття закладу збіглося з новиною про намір держави підвищити податки для ФОПів. Зокрема, фізичні особи-підприємці першої, другої та четвертої групи щомісяця платитимуть 10% розміру мінімальної зарплати, тобто 800 гривень. ФОПи третьої групи – 1% від доходу. Крім того, з нового року уряд зобов'язав їх знову сплачувати єдиний соціальний внесок, який після початку повномасштабного вторгнення був необов'язковим. Загальна сума може не така й велика, але зараз у бізнесу чи не кожна копійка на рахунку. Наприклад, оця сума 800 гривень, яку мають сплачувати підприємці другої групи, 800 гривень, вона не настільки, скажімо так, непідйомна. Звісно, для бізнесу одна зміна роботи бариста – це майже така сума. Тобто сказати, що це для нас нічого не значить, це неправильно. Це для нас платіж, серйозний платіж, дорівнює роботі однієї людини в одну зміну на нашому виробництві. Законопроєкт про підняття податків нардепи вже підтримали у першому читанні. Одне з найбільших у нашій країні, зауважують економісти. Якщо підприємець, який працював, але певні були проблеми, там не було достатньо, він мав можливість не сплачувати єдиний соціальний внесок. Але з 1 січня він буде змушений нараховувати єдиний соціальний внесок в розмірі 1760 гривень і додатково сплачувати 800 гривень. Таким чином, для них буде сума, яка сплачується до відповідно пенсійного фонду і до бюджету складає 2560 гривень, що, в принципі, на мою думку, є достатньо вагомою такою сумою. Ще одна податкова новація – збільшення військового збору із 1,5% до 5%. Їх вираховуватимуть із зарплати кожного українця. Але цей податок тимчасовий. Цей військовий збір буде чинний лише до завершення воєнного стану і протягом там певного строку після нього, там до завершення року, в якому буде припинено воєнний стан. Власники кав'ярні у Києві вирішили компенсувати цю суму за рахунок закладу, щоб не зменшувати зарплати працівникам. Доволі важко знайти людину, яка буде працювати сумлінно на твоєму робочому місці. Ми прийняли рішення, щоб у наших найманих працівників зберіглася та сама зарплата, на яку ми домовлялися, тому додатковий військовий збір ми будемо платити за них. Однак не всі бізнеси можуть собі дозволити платити нові податки з власного гаманця. Декому доведеться перекласти додаткові витрати на клієнтів. При низькому рівні конкуренції швидше перенесуть на оплату клієнтів. При середньому рівні конкуренції буде перерозподіл здійснений. На висококонкурентному ринку швидше за все заплатять компанії, або частина змушена буде просто закритись і вийти з ринку. Підвищення податків – вимушений захід, наголошують урядовців. Це один із способів фінансування Збройних сил України. Наступного року воно збільшується на 500 мільярдів гривень. Додаткові кошти мають закрити 10-ту частину цієї суми. Податковий кодекс, який був підтриманий податковим комітетом. Нас влаштує будь-яка редакція на даному етапі, яка дозволить нам зібрати хоч якийсь ресурс і отримати хоч щось, як додаткові доходи в бюджет на 24-й рік і на 25-й рік. Частину найбільш суперечливих пропозицій з урядового законопроєкту про підвищення податків викреслили, наголошують у профільному комітеті. Пропозиції Кабінету міністрів щодо оподаткування автомобілів, оподаткування нерухомого майна, оподаткування мобільного зв'язку. Всі ці пропозиції вони були на сьогоднішній момент відхилені і залишився лише військовий збір та податок на банки. У нас в законопроєкті першому поданому Кабінетом міністрів була пропозиція про 5% податок на продаж квартир. Але ми від цього відмовилися. Чи є альтернатива? Чи можна було б оминути підняття податків? Аналітики галузі наголошують, один із засобів – посилити боротьбу з тими, хто працює в тіні та з хабарниками. Зокрема, з тими, хто наживається на потребах наших захисників. Лише за цей рік НАБУ склало обвинувальні акти щодо 170 людей, які завдали збитків на понад 24 мільярди гривень. Корупція не стільки як спосіб багачення, а як спосіб закриття оцих схем для того, щоб держава не втрачала ці кошти. За оцінками тих спеціалістів, там було 9 мільярдів економії коштів.
Тобто, іншими словами, потенціал однозначно тут є. Та ці статті поповнення держбюджету навряд чи можна назвати швидкими. Адже розслідування та доведення провини кожного з хабарників у суді може тягтися роками. Гроші Збройним силам потрібні вже зараз. Ухвалити законопроект про підвищення податків у цілому Верховній Раді планують уже наступного місяця. Тоді ж почнуть діяти і нові податкові норми. Ніна Коломієць, Максим Чеблін, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини». Чого вартує відновлення мрії? Йдеться про найбільший у світі транспортний літак. Грошовий ресурс – мільярди, часовий – довгі руки. Легендарний літак, нагадаю, було знищено ще на початку повномасштабної війни. Протягом 2 років антонівці сподівалися відбудувати мрію, шукали кошти на її реконструкцію, але днями заявили, проєкт призупиняють. Чому і чи побачимо ми знову мрію в небі, дізнавалася Ярина Марків. Вона вражала світ. Мала мільйони фанатів і десятки рекордів. Авіаційний гігант і справжнє інженерне диво. Це таке величезне досягнення української інженерної думки. Символ і гордість України. І ціль росіян. Українську мрію окупанти знищили у перші дні повномасштабного вторгнення. Ми втратили, на жаль, нашу мрію. Але стару мрію, а нову ми зараз будуємо. Чи відродить Україна найбільший в світі транспортний літак? Уже понад 2 роки мережу насичують заяви чиновників та експертів щодо авіавелетня. Говорили і про секретне будівництво другої мрії, і про готовність її на третину, а то й на 70%. На відновлення збирали кошти і водночас дискутували щодо рентабельності проєкту. Напередодні УДП «Антонов» відповіли – відбудову Ан-225 зупинено до завершення бойових дій. Наразі компанія зосередила ресурси на пріоритетніших для держави завданнях. Близько 1,5 року тривали роботи з дефектації літака та вилучення вцілілих деталей. Вдалося зберегти частини хвостового оперення, крила, 2 двигуни та елементи шасі. Корпус для авіавелетня є. Недобудована ще за радянських часів сестра-близнючка мрії. Донорами комплектувальних елементів можуть стати і російські літаки компанії «Волга-Дніпр», арештовані в Канаді та Німеччині. Та проблем з обладнанням однаково не уникнути. Якщо розглядати можливості відновлення цих літаків, то там дуже великі складнощі, тому що крило, центропланна вставка, сам центроплан – це все виробляв завод в Ташкенті, який потім перестав це робити. Це виробництво вже втрачено, його вже не можна відновити. Тих заводів, які виробляли шасі, різні агрегати. Повністю всі системи, значить, там гідравлічна система, паливна система, там, значить, електрична система, там система управління, навігаційна система. Все це доведеться робити з нуля. Зараз ставити 6 двигунів – це нонсенс. Потрібно буде переробляти крила під 4 двигуни. Джерела ВАТ «Антонов» у інтерв'ю «Економічній правді» розповіли, відновлювальні роботи «Мрії» фінансували зі спеціального фонду, на балансі якого 3 мільйони доларів. Левову частину суми підприємство отримало як роялті від продажів доповнення до гри Microsoft Flight Simulator з літаком Ан-225. А точну вартість нового літака ще не розрахували. Експерти озвучують суми в мільйони, якщо не мільярди доларів. Кажуть, такий дороговартісний проєкт має бути комерційно виправданий. Перш ніж відновлювати мрії, треба добре вивчити попит. Якщо прогнозований попит на великовантажні і великогабарітні перевезення, і цей попит зростатиме, ну, можливо, є сенс, тоді, може, мрія буде крутитися, як Руслан. Так? Але поки що в світі цього не спостерігається. Та мрія для українців – це щось більше, ніж комерційний проєкт. У чому її феномен? Вона дуже красива. Вона показує можливості всієї української промисловості створити такий літак. Жоден літак у світі не зміг підняти в повітря 250 тонн, як це зробив флагман української авіації. 5 танків на висоту понад 10 кілометрів. Мрія здійняла в небо 11 вересня 2001 року. Мрію заїхали ці 5 танків, мрія розбіглася,
значить, там в районі Берковців відірвалася від землі, виконала політ по колу, піднялася на відповідну висоту. Відчуття, що він не летить, що він пливе в повітрі, настільки був він величезний. На рахунку мрії 240 світових рекордів, внесених у книгу Гіннеса. Кодове ім'я – Козак. Створили Ан-225 1988 року на заводі імені Антонова для перевезення космічного корабля «Буран». Цим і зумовлена його унікальна конструкція. Завважки – майже 300 тонн, відсутність люку у хвостовій частині, розмах крил – понад 88 метрів. Це майже як футбольне поле. Ан-225 транспортував вертольоти, яхти, автомобілі, авіаційні та морські контейнери, генератори, автосамоскиди. Утім, лайнер дивував світ не лише габаритами. Найнезвичайніший його вантаж – картинна галерея та жираф. Через довгу шию тварина просто не вміщувалася в інші літаки. Тому він так і залишився в пам'яті українців, як такий великий символ нашої могутності, як народу, здатного щось таке велике, визначне створити в світі. Ан-225 став українською мрією в ніч перед першим польотом. Назвав так генеральний конструктор підприємства Петро Балабуєв. Ось цей літак. Він несе на своєму борту ім'я «Мрія». Прекрасне українське слово «Мрія». 21 грудня 1988 року. Легендарні кадри. «Мрія» здійснила свій перший політ. Ярина Марків, Володимир Самченко. Подробиці. Телеканал «Інтер». Єдині новини. У кількох областях України пожежі на торфовищах. Поширенню вогню сприяє аномальна посуха та маловоддя в річках. Через це прогнози рятувальників невтішні. Гасити такі пожежі стає дедалі важче. Репортажі з Черкащини від Станіслава Кухарчука. Так горять торфовища поблизу села Гельмязів на Черкащині. На площі в понад 16 гектарів вогонь раптово спалахує то тут, то там. На колишньому болоті за літо посохла вся рослинність, тому полум'ю їжі вистачає. Вже майже тиждень рятувальники намагаються тут приборкати стихію. Метр за метром вогнеборці проливають тліючий ґрунт. Адже торфовище горить не тільки на поверхні, а й глибоко під землею. Гасіння такої пожежі – робота складна та небезпечна. Пересуватись пожежним доводиться буквально навпомацки. Під низом начебто все загасили, все нормально, але тут треба бути вкрай обережним, тому що тут є такі пустоти і можна, ну, бачите, як земля провалюється, можна провалитися. Такі порожнини утворюються під час прогоряння торфу. Пожежний Руслан крок за кроком заливає палаюче болото. Аби загасити один квадратний метр торфовища, потрібно десятки літрів води і з півгодини часу. А тлінням охоплено вже понад 7 гектарів. Розбили по квадратах і повинні все пролити, щоб ніде не пропустить. Бо якщо пропустимо, воно знову почне горіти. Акуратно вилізь, так, сюди б'ємо, бо ноги погорять, там температура буде. Цілодобово рятувальникам доводиться працювати просто в пекельних умовах. Дим, спека та ще й поривчастий вітер гасінню пожежі явно не сприяють. Ви бачите, що піднявся вітер, і за рахунок вітра засушлива погода, яка вже, напомню, у нас п'ятий клас пожежної небезпеки. Да, і вітер теж розповсюджує дану пожежу. Саме в цьому місці прогари 40-50 сантиметрів. Якщо пожежа трішки затягнеться, прогари може досягати до 1-2 метрів, що в свою чергу дуже небезпечно. До того ж, нестача води в цій місцині додає складнощів. До місця пожежі її доводиться постійно підвозити. І до цієї роботи долучились всі. Техніку надає сільрада та місцеві господарства. Аби процес гасіння був безперервний, людям навіть довелось рити копанки. Хоч і повільно, але вода в них набирається. Ви ж бачите, який рівень води зараз? Раніше на болоті можна було через 20-30 метрів цю воду побачити. Сьогодні подивіться, який рівень. Тут метрів 3.
немає води. Скрізь нема води. Річці нема води, тут же, бачите, стрілки все попересихали, нема ніде води. Але це вихід теж. Поки підвозять воду, це вихід цієї копанки хватає десь на годину, щоб полити. Потім знову вода набирається. Прогнози рятувальників щодо гасіння цієї пожежі невтішні. Процес може зайняти від 2 до 3 тижнів. Пришвидшити його могли б дощі, але їх поки не прогнозують. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромадан, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини». Ну, а Київ через пожежі кілька днів прожив у диму й пилу. Екологи час по час лякали рейтингами, де українська столиця обіймала лідерські позиції серед міст із найзабрудненішим повітрям. Київ у переліку притул наблизився до Делі, Джакарти та Кампали. Які ж показники фіксували фахівці тоді, якими вони є зараз? Олена Логінова вирушила разом із екоінспекторами заміряти рівень забруднення столичного повітря. Смог і задимлення. Дихати майже нічим. Таку картину кияни спостерігали наприкінці минулого тижня. Паморочення голови було, так. Особливо у чоловіка, бо він після інсульту, він на це дуже реагував. Звичайно. Що вам можу сказати? У мене бронхіальна астма. Так я взагалі, я живу там ближче до лісу з інгалятором. Все було закрито, влажна оборка, воду ставили в хаті. Вентилятор, звичайно. 20 вересня. За версією ресурсу IQ Air, Київ навіть опинився на першому місці у світовому рейтингу міст із найбруднішим повітрям. Про значне перевищення діоксиду, пилу та продуктів горіння заявляли і в Міндовкіллі. В деяких моментах перевищення забруднюючих речовин, таких як пил PM2,5, PM10, становив 4-6 разів від рівня безпечного для людини. Це, звичайними словами, сажа, дим. Служби ДСНС Київщини працювали в посиленому режимі, адже масштаби загоряння великі. Практично кожен день більше 100 виїздів наших підрозділів на пожежі в екосистемах. Площі пожежі складають від, там, від 1 гектара до 20-30 гектарів. Вогонь з трави швидко розповсюджується на торфовища і лісову підстилку. Роботи істотно додалося і лікарям, алергологам та пульмонологам. До нас зверталися пацієнти з погіршенням стану. В першу чергу це були люди з бронхіальною астмою, які мали загострення, і нам треба було коригувати їх терапію на зараз. Люди, які мали хронічну обструктивну хворобу легень, а також молоді люди, які працювали довготривало на відкритих середовищах. Яка ситуація зараз з якістю повітря в столиці? Ми з вами в спеціальній лабораторії при МОЗ України, де проводять контроль якості повітря, а також води, ґрунту і радіації. Пані Лідія, провідний інженер, якраз готується виїхати на щоденний забір повітря. На лабораторному столі ми бачимо прилади лабораторії атмосферного повітря. Цей прилад він відбирає проби пилу на спеціальні зважені фільтри. Цей прилад відбирає повітря на такі специфічні компоненти, як формальдегід, наприклад, фенол, бензол, ацетон, аміак. А зараз ми з пані Лідою візьмемо апаратуру та поїдемо відбирати пробу повітря в один з густонаселених районів Києва. З собою в дорогу беремо 2 пробовідбірники і газоаналізатор. Для забору повітря ми вибрали один із центральних скверів. Пані Ліда, ми вже на місці. З чого починаєте свою роботу? Свою роботу, відбір проб атмосферного повітря, ми починаємо з включення приладів, пробовідбірників повітря, газоаналізатора, під'єднання різноманітних трубок до них, також під'єднання скляних поглиначів. Це в нас фільтр для відбору проб пилу в атмосферному повітрі, ми їх прикрутили. Ми також під'єднуємо ось такі 2 пробірки з розчином. Будемо вимірювати рівень небезпечної речовини в повітрі – формальдегіду. Ось такі у нас скляні поглиначі, де міститься певний хімічний розчин, чутливий до формальдегіду, на який потім осідають пари формальдегіду, які потім аналізуються в лабораторії. Також вмикаємо газоаналізатор. Весь процес забору повітря і отримання основних результатів – лише 20 хвилин. Ну що ж, у нас пройшло 20 хвилин і вже готові основні результати. Пані Лідо? Так, ми вже бачимо, що перевищень по чорному газу не зафіксовано.
діоксид азоту в межах норми 0,27 при нормі 0,2. І діоксид сірки показує 0,08 при нормі 0,5. Тобто перевищень гранично допустимих концентрацій повітря не зафіксовано. Тобто можна дихати вільно, спокійно. Так, все. На повні груди. Все нормально у нас. Фахівці лабораторії роблять аналіз повітря і заміряють радіаційний фон тричі на добу у всіх районах Києва. Станом на сьогодні якість повітря відповідає всім нормам санітарного законодавства. Так же само і вода питна централізована, яка постачається до мешканців міста Києва, так теж відповідає як по санітарно-хімічним, так і по бактеріологічним показникам. Радіаційний фон також в нормі. Тож, чи можуть кияни вже заспокоїтися? Чи радіти? Зарано. Експерти зазначають, все залежатиме від погодних умов, а також сумлінності місцевих жителів. Адже одна з головних причин пожеж – людський чинник. Недопалки, а інколи і навмисне підпалення сухостою, навіть попри відповідальність. Можуть бути накладені штрафи від 3 тисяч до 6,5 тисяч гривень. Якщо ми беремо, якщо ми перейдемо до кримінальної відповідальності, тобто до дій, які спеціально були спричинені, ці штрафи в десятки разів збільшуються від звичайних штрафів, тобто від 30 тисяч гривень. Якщо ви бачите, що хтось спеціально підпалює, хтось робить певні дії, які можуть спричинити шкоду для довкілля, потрібно відразу цей фактор знімати на відео, щоб залишався факт фіксації, та повідомляти поліцію, органи місцевого самоврядування. У разі погіршення якості повітря фахівці радять за можливості залишатися вдома, зачиняти вікна та двері та робити вологе прибирання. Олена Логінова, Володимир Дєдов, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.